Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 37-й випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розказуємо, в чому полягають відмінності автомагістралі від дороги для автомобілів. Автомагістраль позначається знаком 5.1, дорога для автомобілів позначається знаком 5.3. Рух по автомагістралях та дорогах для автомобілів регулюється розділом 27 ПДР. Розкажемо, чим відрізняється автомагістраль від дороги для автомобілів. Перша відмінність – це швидкісний режим. Максимальна швидкість на автомагістралі дорівнює 130 км на годину. На дорозі для автомобілів – 110 км на годину. Також на автомагістралі існує обмеження мінімальної швидкості 40 км на годину. На дорозі для автомобілів обмеження мінімальної швидкості немає. Друга відмінність – наявність розділової смуги. На автомагістралі розділова смуга є обов'язковим елементом дороги, на дорозі для автомобілів розділова смуга не обов'язкова. Третя відмінність – наявність наземних пішохідних переходів. На автомагістралі немає наземних пішохідних переходів, на дорозі для автомобілів вони можуть існувати. Тепер розкажемо, що є спільного у автомагістралі і дороги для автомобілів, і що їх відрізняє від рештки доріг. По-перше, автомагістраль та дорога для автомобілів завжди є головними дорогами по відношенню до всіх інших доріг. По-друге, на автомагістралях і дорогах для автомобілів заборонений рух заднім ходом. По-третє, на автомагістралях і дорогах для автомобілів заборонена навчальна їзда. Четверте, на автомагістралях і дорогах для автомобілів заборонений рух тракторів, самохідних машин та механізмів, а також велосипедів. П'яте, на автомагістралях і дорогах для автомобілів заборонений розворот та в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. Шосте, на автомагістралях і дорогах для автомобілів зупинятися можна тільки в місцях, позначеними знаками 5.42.1 – місце для стоянки та 6.15 – місце відпочинку. І останнє. На автомагістралях і дорогах для автомобілів вантажним транспортним засобом з масою понад 3,5 тонни заборонений рух поза першою і другою смугами руху за винятком повороту ліворуч чи розвороту в місцях, де це дозволено. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!